З наступного тижня синоптики прогнозують 0 градусів вночі, а в Покровську дві жінки продовжують жити на вулиці. Дві сестри Ольга та Олена живуть на попелищі свого будинку, який згорів 3 роки тому. Чому жінки не хочуть жити в центрі для безхатьків, дізнавалася Анастасія Славкова. Це приватний сектор на вулиці Чехова. Біля спаленого будинку розкидані пакети, пляшки. Серед цього сміття живуть сестри Ольга та Олена. Старша сестра Ольга розповідає, як згорів їхній будинок. Жінка свій вік не пам'ятає, прізвище не називає. Я зайшла в першу кімнату і бачу, що щось темно, я зрозуміла, що це. А потім говорю, зрозуміла, що тут... Или догадалась, или, что пожар был, я даже не могла сообразить. А потом мы на вокзале жили, а идет с нашей улицы женщина. А она говорит, а что у вас случилось? А я говорю, не знаю, вот так сердце заболело, вот так я не могла дальше пойти. Тем более я сестру оставила на вокзале, а не на вокзале, там на лавочках, потому что уже поздно было. Сусідка сестер Раїса каже, на її думку, хату сестри могли підпалити самі. Вони лодері. Можна сказати, що вона не соображає. У них дом який був отличний. Вони не топили там взагалі. Совершенно. Сиділи всю зиму, мороз, а вони не топили. У спаленому будинку відсутні двері та вікна. Вхід туди завалений сухими гілками. Ольга каже, жити на вулиці їм зараз не холодно. Ну, бачите, от зараз йде погода. Це ж ви думаєте, отак просто погода стоїть? Воно все небо з землею зв'язано. Это кажется. Вот я прошу Бога. Вот да, я уже замерзала руки уже это. И поэтому вот сейчас вот погода, я радуюсь. Видите, не зря солнышко даже появилось. Поїсти жінкам приносять люди. Також, каже Ольга, їдять у церкві. У нас їде полно. Где ви берете? Люди вот даже это приходять дорога, незнакомые. Я не знаю, я больше бегаю. Тому що зараз кормять, ми ходимо питатися в нове покоління. Церква така. Хто приніс сік та цю булку, жінка не знає. Що ще є? А я не хочу, щоб люди бачили, що я їм. Яблуки. Неприємно просто. Чому? Почому? Люди от страдають, жалко їх. Ідеш себе мимо і чувствуєш, як виноватий. Минулу зиму, каже головна спеціалістка Покровського управління захисту населення Марина Полянська, жінки прожили в реабілітаційному центрі в Мирнограді. Навесні пішли звідти. У мене другі плани. Я не хочу навіть розказувати, я тільки мечтаю. Мечтаю, а на ділі воно виходить якось в обратну сторону, все проти мене. Вони уходили з реабілітаційних центрів, тому що їм так удобно жити. Ми їх добровольно, тобто не принудительно просили, давайте, над днемом жити не можна. Есть будет место, есть где покушать, где поспать. Они уходят. Мы согласны оформить их дом-интернат. Старшую можно оформить в интернат общего типа. Меньшую можно оформить, которая именно Лена, для людей, которые имеют психиатрические заболевания. Розставатися сестри не хочуть, каже Ольга. Журналістам жінка пообіцяла, що на зиму підуть жити або до церкви, або до інтернату. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.